квітами, а пікетом у Дніпрі російську співачку Ірину Круг зустріли мітингувальники і закликали людей не йти на її виступ. В руках активісти тримали плакати «Росія – ворог». Та концерт все ж таки відбувся. А що дніпряни думають про російських гастролерів, запитаємо в них просто зараз. Вважаю, що сепаратистська країна не має права висилати своїх співаків в нашу країну. Я вам це говорю як жінка-учасника АТО. Для мене це негативний досвід. Якщо ці артисти лояльно відносяться до нашої країни і мають неупереджені погляди, то достатньо позитивно. Та не очень. Чому? Потому что у нас в России такие вот сейчас отношения, что несколько в культурном плане мы ограничиваем свое общение, в экономическом плане ограничиваем. Это такая тенденция сейчас. Если они не посещали Крым, то положительно. Положительно. Почему? Потому что Украина, Россия, Беларусь – это один народ. А при чем здесь политика и искусство? Я вважаю, все є нормально. Я вважаю, що у нас вона країна-агресор, і вона не має права приїжджати. І ми не маємо права. У нас повинен бути якийсь патріотизм. А як же? Не можна, я проти. Не знаю, що це. Дуже негативно. Чому? Тому що Росія – це країна, наш ворог. У нас війна. Не проти, пусть виступають. Чому? Ще є якісь артисти українські, пусть вони виступають, пусть совместно виступають. Коли-то ж бігали на всі концерти. Вони ж такий народ, як і ми. Хіба можна було посварити нас всіх? Я українка, люблю Україну, з сусідами треба жити дружно. Я проти ненависті і злоби. Я за мир и дружбу между всеми народами. У меня столько родственников в России живут. Очень жаль, что границы сейчас закрыты. У меня дочка живет в Санкт-Петербурге, то есть проблемы. Я положительно отношусь к этому. Я даже об этом первый раз слышу. Негативно ставлюсь. Чему? Потому что мы в стане фактично войны находимся. Тому это, как минимум, это неправильно. Так не має бути. Я нейтральна. Можно так сказать? Нейтрально отношусь к этому. Немножко надо разделять немножко творчество человека и его какие-то политические взгляды. Если, конечно, они там яро не стоят, не кричат, Украина, что-нибудь нехорошее про Украину, то, в принципе, почему нет? Это творчество, порадовать людей, поклонников, фанатов.